емоції, були ігри. В кінці сезону трошки цих емоцій не вистачило, але в принципі завдання на сезон ми виконуємо. Тобто ми претендуємо на першу лігу, займаємо друге місце, відбив 11 очок. Багато хто не вірив, що ми протягом 2 років можемо ставити собі такі завдання. Але незважаючи на те, що команда відновлена не так давно, то це непоганий результат, і це свідчить про те, що команда на правильному шляху. Для того, щоб нам ставити вищі завдання, зрозуміло, що ми маємо ще тих 9 ігор, що буде в третьому колі, їх треба пройти достойно, треба підсилитися. Але концепція незмінна, тобто ми граємо футболістами місцевими, тобто або вихідцями з Івано-Франківської області, або ті, які грають у наших клубах. Хтось десь боїться першої ліги, я особисто не боюся, тому що вважаю, що команда показала, що може грати достойно з командами і прем'єр-ліги, і першої ліги. Так, є певні проблемні питання, а де вони не бувають. Але це можна пройти. Нам потрібно підсилюватися, нам потрібно ще брати гравців, як молодих, так і досвідчених, тому що команда не може будуватися або з досвідчених гравців, або з молодих. Завжди має бути поєднання молодості і досвіду, тоді ми даємо результат. Але грати можемо. Зрозуміло, що болівальники десь, знаєте, звикають до перемог, і це логічно. Але хотілося б, щоб команду підтримували і коли є поразки, і коли є перемоги. Всім подякувати тепер нашим болівальникам, які підтримували нас палку на протязі цієї частини чемпіонату. Подякувати нашим людям, міській раді, обласній раді за фінансування. У нас стабільне фінансування, і коли стабільне є фінансування, ми добивалися позитивних результатів. І будемо надіятися, що ця співпраця буде і надальше так, як вона була. Що стосується нашої команди, ну, в цілому я задоволений тим результатом, який ми показали. Так, ми програли першу і останню ігру. Це є стимул для того, щоб реабілітуватися, щоб піднятися ще на щебінь вище. Краще зробити один крок на захід, два вперед. Так як було після першої ігри всі, коли ми поставили завдання, Руслан Романович сказав, що ми ставимо завдання виходу в першій лізі. Ми програли першу ігру 2-5. І багато хто не вірив в нашу команду. Всі думали, о, команда не буде боротися за призові місця. Ми побачили, що команда в нас є. І команда добилася досить непоганих результатів і в Кубку України, і у чемпіонаті України. І це перш за все подяка, ще раз кажу, вболівальникам нашим, тому що без них нам би було дуже тяжко. Футболісти грають для людей, і це дуже приємно, що всі ходять на стадіон, підтримують. Зрозуміло, що всі ігри ми не можемо виграти. Це є футбол, великі клуби теж програють, і є такі всякі поразки. Але в цілому, я кажу, хлопцями я дуже сильно задоволений, ми зробимо висновки, зараз розпустимо команду у відпуск, щоб вона трошки відпочила, набралася нових сил, шукаємо на підсилення нових футболістів. Зрозуміло, що треба нам свіжу кров, над цим ми будемо працювати всю зиму. Саме основне нам підготуватися нормально до третьої частини чемпіонату і виконати те завдання, яке поставило перед нами керівництво клубу і міста, і області. Але хотілося б бачити, тут в залі дуже багато кореспондентів, значить це цікаво людям, це цікаво вам. Значить, якщо є спрос, ми знаємо, для кого ми працюємо і для чого ми працюємо. І ще раз хочу сказати, що ми на цьому не будемо зупинятися. Не треба боятися першої ліги, бо тільки гру програли і вже всі почали говорити, що ми будемо робити в першій лізі. Перші лізі такі самі футболісти, такі самі команди, але ми маємо зрозуміти, що нашій команді тільки 1,5 роки. І один тренер сказав, о, я тренувався, він сказав, що футболіст добре бігає, йому треба дуже багато бігати. А в нас вийшло так, що ми коли зробили клуб, ми майже всіх футболістів зібрали з чемпіонату області, де ті футболісти не проходили ні одні збори. А збори це є основа фізичної підготовки футболіста. І ми за 1,5 року тільки провели декілька зборів, дуже мало набігали, отак скажемо.
І щоб команду побудувати, це не можна побудувати її за місяць, за півроку, за рік. Треба це все робити поступово. І ще раз кажу, якщо правильно буде підготовка футболістів, вони будуть вибігані, вони будуть набігані, тоді і буде результат. І нема помилок той, що нічого не робить. Але в цілому хотів би сказати, що ми все правильно рухаємося. І завдяки, напевне, тої підтримки, маю на увазі від області, від міста, і від наших вболівальників, бо Руслан Романович правильно сказав, ми є бюджетна команда, ми фінансуємося з бюджету, це всі є платники податків, які вложують кошти в нас футбол і в нашу команду. І перш за все я би хотів запросити, щоб всі вболівальники, щоб підтримували так само палку, як нас підтримували цю частину чемпіонату. Були в нас всякі інциденти на стадіонах, але я одне можу сказати, що ми і вболівальники, це має бути одне єдине ціле. Забуваючи про інші види спорту у місті, тому за цей час ми і так збільшили фінансування спорту втричі. Тому що ви розуміли, десь втричі більше коштів виділяється на спорт, чим до мене прийшло. Тобто три рази, і в тому числі футбол, але це не означає, що ми маємо кинути баскетбол, волейбол, інші ігрові спорти. Тому